Музика панацея від багатьох хвилювань. Завдяки їй можна достукатися до будь-якого серця. Чи правда, тут важливо не лише красиво звучати, а й правильно передати усі необхідні емоції. Нещодавно із цим завданням намагалася справитися Софія Кальчук, яка презентує сьогодні у ранковому шоу свій кліп на пісню «Над землею тумани». Доброго ранку, Софія. Давай розпочнемо із самого початку, так би мовити. Як давно ти у світі музики і з чого розпочалося твоє захоплення? Ну, насправді, я почала співати ще з малечку, можна сказати, зі школи, тому що почала брати активну участь у різних конкурсах, з таких шкільних, вже потім позашкільних. І от, можна сказати, із молодших класів я вже співаю на сцені, на такій трошки більшій сцені, тому що брала участь і в Луцьку, і в Ківерцях. Ну, вже можна сказати, з малечку. А хто тобі взагалі прищепив любов до музики, до творчості? Я можу сміло сказати, що моя родина вся така, вона дуже творча, і ми всі дуже любимо співати, і на кожне свято, коли мене збиралися, ми завжди співаємо. Може бути Різдво, і Пасха, і різні якісь присвятки. Ми завжди співаємо, і можна сказати, що це відіграло дуже велику роль. Я зараз дуже люблю музику, дуже люблю співати. Я можу з впевненістю сказати, що от моя родина теж любить співати, але не вміє. У цьому, напевно, різниця між нашими родинами. Напевно ж, це мистецтво, якому потрібно вчитися. Ти десь навчалася співу чи ні? Ну, це, можна сказати, дарована Богом мені талант. Я ніде не вчилася, ні в музичній школі. Хоча в моєму житті попадалися люди, від яких я дуже багато брала певного якогось досвіду, як правильно співати, як володіти своїм голосом. Отак. Можливо, в тебе є якийсь такий арсенал порад, який буде доречно почути нашим телеглядачам з приводу того, як красиво звучати, якісь такі лайфхаки, поради від тебе особисто? Ну, насамперед, потрібно розпіватися гарно, це дуже важливо. Міме, мамо, мод, я пригадую розпівку зі школи. Зараз вона доречна, чи ти такі речі практикуєш? Ну, я не практикую, тому що я вже, в принципі, можу і так володіти своїм голосом. А це, в принципі, доречно, така розпівка. От, дуже важливо правильно брати дихання і впевненіше просто співати, і все. І у всіх все вийде. Я думаю, можна сказати, що це приходить з практикою. Ну, тобто, ти виступаєш там вперше у житті, тобі страшно, ти виступаєш уже в 10-те в житті, страх трішки применшується, і відповідно ти себе почуваєш на сцені більш впевнено. Звичайно. Я пам'ятаю свої перші виступи, коли я стояла така, як статуя, нерухома. А зараз я виходжу впевнено і нема навіть ніякого страху перед сценою і перед тим, що я щось не так заспіваю. Ось. Як цей страх можна подолати? Чи, можливо, в тебе є якісь ритуали перед тим, як вийти на сцену, що допомагають тобі зібратися і красиво виступити? Ну, насамперед, це глибокий вдих і видих, трішки заспокоїтись і все. Нічого такого, ніяких ритуалів в мене немає, все приходить з часом. Тобто якихось мантр ти спеціально не читаєш. Ні. Наскільки ще важливо, на твою думку, артисті виглядати красиво? Тобто ми розуміємо, що потрібно красиво звучати, але, напевно, і не менш важливий образ – це раз. І, по-друге, я так думаю, що потрібно розуміти, про що ти співаєш, для того, аби передати правильно емоції. Звичайно, потрібно відчувати пісню, потрібно знати, яку ти пісню співаєш, чи це весела, чи це сумна, тому що треба передавати її настрій, і ну, не будеш співати пісню веселу з сумним настроєм, чи навпаки, сумну пісню така весела. От, важливий настрій пісні. Якщо повернутися до пісні, на яку ти знімала кліп «Над землею тумани», насправді там дуже глибокі слова, глибокий зміст. І чи вдалося ти, як ти думаєш, тобі її правильно провідчувати і передати усі потрібні емоції? На студії звукозапису, так скажу, що пісню я старалася гарно заспівати, а вже показувала емоції самої пісні у кліпі, тому що всім
нам дуже близькі ці події, до яких ми відзнімали цей кліп. І я старалася передати ту біль тих матерів, ту біль всієї нашої країни. І, ну, я думаю, в мене вийшло. Пісня була приурочена до Дня Гідності, так. Я розумію. Так. Я пропоную нашим телеглядачам подивитися кліп, власне, зрозуміти, наскільки вдало справилася із емоціями Софія. Землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що зустріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, ой, ті гіркі полини. Полях полини, розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття. Софія, розкажи, будь ласка, детальніше, де знімався кліп і хто був задіяний? Кліп знімався в нас в селі, в нашому рідному Ворохові. Ми вибирали, у нас було три локації на вибір. От, ми перш думали задіяти всі три локації, от, але, як то кажуть, всі наші плани рухнули. Ми хотіли знімати на даху будинку культури, але так сталося, що він мав нерівну поверхність, от так, і вона була просто нам не підходила. І ми вирішили піти просто на футбольне поле і там відзняти відеокліп. Допомагав у зйомці Андрій Гундер і ще там один знайомий, дуже багато знайомих допомагали, з якими просто ми дуже гарно спілкуємося і були вони раді просто цьому. І це вперше у тебе досвід, коли ти працюєш над зйомками кліпу, так, свого. Так. Які враження? І чи вже відчула якийсь фідбек, реакцію глядачів на цей кліп? Я признаюся, я дуже давно хотіла, мріяла щось таке мати своє, хоча пісня не моя, але
дуже хотіла мати якусь зйомку таку, і я дуже рада цьому. Звичайно, що я перший день, як приїхала на роботу, в мене всі так, це так круто, це так класно, ти молодець. Ну, мені дуже настільки приємно, тому що ми справді старалися і хотіли, щоб вийшло хоча б щось. А в яку пору знімався цей кліп? Тому що ти роздіта. Чи холодно було? Я так підозрюю, що так. Це буквально було тиждень тому. На вулиці була погода. Я дуже рада, що не було дощу, але було 8 градусів тепла і був дуже, дуже великий вітер, такий сильний вітер. І було холодно так. Вітер, до речі, додав драматичності, мені здається. Взагалі, як обиралася пісня? Хто її обирав? І чому саме вона? Ну, над піснею ми не сильно там, я не скажу, що ми сильно там задумувались, тому що небагато є пісень таких хороших до цього дня, до Дня Гідності і Свободи. Я дуже добре знаю цю пісню, тому що співала її ще в школі. І так само я ходила на вокал декілька занять, і ми її розучували. І я її дуже, дуже добре знаю і знаю, як відчути цю пісню. От, і ми зупинилися на цьому виборі. Який бюджет кліпу? Тому що, знаєш, у нас прийнято як вважати. Якщо ти співачка, артистка і, відповідно, ще й знімаєш кліп, нехай він, там, можливо, буде не мега досконалий, але завжди передбачається, що потрібно багато вкладень. Що ти з цього приводу скажеш? Насправді, бюджет у нас був мінімальний, можна так сказати. Ми не витратили жодного кошта на зйомки цього кліпу, тому що костюми в нас були свої, так само техніка в нас частково була своя. Ми потратили тільки на таксі, щоб заїхати в Бурахів'я, бо не було маршрутків. І так все. Могла б ще здешевити так ситуацію так. І вартість цього кліпу. Але, напевно, все ж таки були проблеми, з якими довелося зіштовхнутися, тому що коли зйомки, так чи інакше вони виникають. Що найперше спадає на думку? Найперше це було дуже холодно. А друге, звичайно, це футбольне поле, і так як на вулиці осінь, і трава вже суха, йти там було неможливо. Я пам'ятаю, Андрій знімає мене, Софія вправо, Софія вліво, Софія вправо. От. Ну, це, мабуть, було таким одним із найважчих. Коли людина творить, завжди знайдеться хтось, хто буде критикувати, хто якось так, можливо, скептично поставиться до того, який вийшов результат. Хто в твоєму житті головний критик? І, в принципі, як ти взагалі ставишся до критики? Вона вибиває тебе з колії чи навпаки стимулює розвиватися? Критика – це дуже добре, тому що критика стимулює тебе працювати далі, працювати над своїми помилками. Звичайно, в моєму житті є головний критик – це моя бабуся з дідом. Я завжди питаю, як правильно, чи було гарно, і завжди перепитую, чи гарно. От. А якщо щось бабусі не сподобається, вона з тих людей, яка скаже, ну от знаєш, Софійку, от тут трішечки потрібно було попрацювати, чи як кожна рідна душа похвалить в будь-якому випадку? Ні, бабуся скаже так, як є. Так. Скаже, треба було там підправити, навіть дивилися цей кліп і от сказали, що в кінці треба було взяти шарф і щоб він полетів гарно по полі. Ага, бабуся трішки режисер, так? Да. Взагалі ти до критики дослухаєшся? Звичайно, звичайно, бо це навіть, я от собі думаю, це можливо було б і краще, щоб той шарф той самий летів по тому полі. От, це дуже добре, тому що ти слухаєш людей і чиюсь думку, і вона навіть може бути доречною. Я ще хотіла уточнити у тебе, чи все-таки в тебе є мрія стати співачкою? Чи ти визначилася з абсолютно іншою професією, готова рухатися саме цією стежиною? Це бажання у мене ще з самого дитинства, ще як тільки я почала співати. Я дуже хочу співати на великій сцені, мені це дуже подобається, але над цим треба дуже багато працювати. А як ти думаєш, що потрібно для того, аби стати співачкою популярною, нехай в рамках нашої держави? Насамперед, потрібно великий бюджет закладати в це.
і старання свої, так само сили свої, так само дуже багато треба мати знайомих, які тобі будуть в цьому допомагати. Продюсера. І продюсера. Продюсера Софія. А зараз дуже популярними є різноманітні телевізійні шоу, так, де можна заявити про себе, де можна показати, продемонструвати свій талант. Як ти ставишся до таких шоу і чи не було у тебе досвіду подібного? Ні, подібного досвіду у мене не було. Я не ходила по таких, можна сказати, шоу, не випробовувала свої сили, тому що я, в принципі, ще не виросла так сильно, високо, як деякі люди, які йдуть на ці талант-шоу. Звичайно, я б хотіла спробувати себе в чомусь новому, в такому, я думаю, в майбутньому. А є ті люди, на яких ти рівняєшся? Можливо, навіть артисти відомі. Хто тобі імпонує? Творчість, яких тобі імпонує, скажімо? Я, в принципі, не рівняюся на когось одного. Я дивлюся, можу взяти, наприклад, там від одної артистки, там щось таке, від іншої артистки. Я не шукаю ідеала якогось такого, на якого можна рівнятися. З усіх потрошки вийде прекрасна Софія. Так, ще хотіла запитати тебе з приводу творчості, з приводу того, які б ти пісні хотіла співати. І чи не було у тебе ідеї написати власну пісню? Взагалі є до цього хист? Так, в мене є декілька написаних мною творів. Я б дуже хотіла, але ці твори просто твори, це не пісні. Я б хотіла написати якусь пісню хорошу таку. Ну, так як всі люди, як всі артисти пишуть про щось наболіле усім якусь таку. Я в твоєму віці писала про кохання. Про що пишеш ти? Ну, я писала, в мене є твори про війну ту саму. Так само є твори про кохання, про пори року, про таке б навіть я і пісні якісь, можна сказати, складала і співала б так само, про те, що знайоме кожній людині, отак. Я думаю, що в мене трішки більше часу, і ти знову в рамках нашого ранкового шоу презентуєш обов'язково ще не один свій кліп, чого я тобі щиро бажаю. Дякую за розмову, і нехай обов'язково все задумане вдається.